Сейчас услышим главу радикальной партии Олега Ляшко. Народним депутатом України Артеменком. Мене допитували як лідера фракції Радикальної партії по цій справі. Артеменка ми виключили з фракції після того, коли він оприлюднив ФСБшний план фактично розчленування України. Сьогодні я дав відповідні покази. Я абсолютно переконаний, зважаючи на весь той масив фактів, який мені вже сьогодні відомий, я переконаний, що Артеменко завербований агентура ФСБ. Я не знаю тільки, коли це сталося, чи після того, як він став депутатом, чи до того, і спеціально був підісланий для того, щоб вчиняти ті дії, які йому ставлять його куратори з Москви. Артеменко кілька разів їздив у Москву, про це нам не було відомо нічого. Артеменко відмовляється розказувати, з ким він зустрічався в Москві, які питання там обговорювали. Він при цьому киває на те, що СБУ погоджувала його поїздки в Москву. Я особисто говорив із керівництвом СБУ, з головою СБУ. Жодних погоджень вони не давали, ні про які поїздки Артеменка не знали. І це, до речі, питання в тому числі до СБУ, що народні депутати їздять по Москвах, а СБУ не знає. Мала б знати. І мали б зразу мене як лідера фракції інформувати, для того, щоб ми одразу підняли це питання. Тому що про поїздки Артеменка до Москви мені стало відомо тільки після того, коли розгорівся цей скандал навколо нього. СБУ мало працювати над тим, щоб не лише ліквідовувати наслідки, а упереджувати негативні наслідки для безпеки України. Я вважаю, що коли народні депутати України їздять у столицю країни-агресора, незалежно від того, до якої фракції вони належать, це абсолютно неправильно. І повинна бути відповідальність для таких народних депутатів. Якби я поїхав в Москву, це була поїздка в один кінець з зупинкою в Лефортово. А Артеменко, Бойко, Льовочкін і всі інші туди їздять, і чогось Савченко їздять туди, і ніхто їх не в'яже, і ніхто їх не сажає. Для мене відповідь очевидна, значить вони або працюють на Кремль, або вони пряма агентура ФСБ. Тобто по цій справі я дав всі покази. Крім того, в мене зараз відбулася зустріч із прокурором Автономної Республіки Крим, де ми обговорили питання щодо розслідування злочинів російських окупантів у Криму. Мій помічник Олексій Кочармін, колишній слідчий військової прокуратури Криму, і коли тоді, в 2014 році, російські агресори захоплювали Крим, Олексій порушував кримінальні справи за цим фактом, будучи слідчим військової прокуратури, і робив все залежне для того, щоб притягувати їх відповідальність. Але, до речі, прокурор військовий зрадив так присязі. Як прізвище цього зрадника? Хай вся країна. Нянчур. От Нянчур, прокурор військовий, зрадив присязі, і хай вся країна знає цих зрадників. Ми говорили з прокурором Автономної Республіки Крим питання, як нам спільно зробити все, щоб створити блокаду, щоб ніхто в Крим без відома України не приходив. Ніякі ні інвестори, ні компанії, порушуючи українське законодавство. На превеликий жаль, Кримом останні там 2,5 роки ніхто не займався по великому рахунку. Тому вся головна увага була прикута до Донбасу, до відбування прямої військової агресії. Я вважаю, що треба займатися і Кримом, і Донбасом. Прокурор Автономної Республіки Крим справив на мене враження, як людина, яка прагне притягнути до відповідальності зрадників, тих, хто зрадив Україну, зрадив наш Крим, хто сприяв російській окупації. Крім того, про що я хотів би сказати важливе. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно прийняв закон і позбавляв народних депутатів України, які мають кілька паспортів, позбавляв депутатських мандатів. Ця відповідальність має розповсюджуватися на народних депутатів, на державних чиновників, на прокурорів, на суддів, спецслужби. Коли в них є по кілька паспортів, це загроза національній безпеці країни. Не заробітчани загроза національній безпеці України. Коли люди поїхали в Польщу, в Італію, в Чехію, питаються там заробити 3 копійки, щоб прогодувати свою сім'ю, вимушені були взяти інший паспорт. Ми не повинні їх притягувати до відповідальності. Ми не повинні їх позбавляти українського громадянства, тому що вони не працюють на державній службі. Вони не мають доступу до державних таємниць і секретів. Це заробітчани, люди, які намагаються прогодувати свою сім'ю і ще й переводять гроші в Україну. Тому їх ні в жодному випадку не можна чіпати. А от народ
народних депутатів, депутатів, державних чиновників, військовослужбовців, суддів, які мають інше, крім українського громадянства, треба позбавляти депутатських мандатів і звільняти з державної служби. І я знову наполягаю на тому, щоб цей закон був прийнятий у парламенті, тому що згаданий уже зрадник Артеменко теж має кілька паспортів, крім українського, канадський, ще якийсь паспорт. І при цьому, коли балотувався народні депутати, не повідомив нікого, ні ЦВК, ні мене, ні будь-кого іншого про наявність інших паспортів. Ми вважаємо, що це приховування важливої інформації, і за це так само має бути відповідальність. На превеликий жаль, ми бачимо спроби в парламенті заблокувати прийняття цього закону, тому що там сидить більше 100 депутатів, які мають інші паспорти, крім українського, і вони будуть робити все, щоб не дати прийняти цей закон, щоб у них забрати ці паспорти. Але ми будемо боротися за прийняття цього закону. Я знову, користуючись нагодою, звертаюся до Юлії Тимошенко припинити блокування розгляду цього законопроекту, бо депутат від фракції «Батьківщина» Григорій Немиря під будь-якими приводами затягує розгляд цього важливого для національної безпеки України законопроекту в комітеті, який він очолює. Я підозрюю, що це затягування з розглядом законопроекту не випадковість, а спроба уникнути відповідальність за наявність кількох паспортів. І ми зробимо все, щоб добити сприйняття цього закону для того, щоб захистити Україну від агентури у органах державної влади, у Верховній Раді, у спецслужбах. Чи відомо вам щодо допитів інших ваших однопартійців у справі Артеменка? Я знаю, що такі допити плануються, і ми готові співпрацювати з слідством максимально для того, щоб встановити істину в справі, для того, щоб зрадників притягувати до відповідальності. Нікому не буде, ніхто ніде не заховається, дістану з-під землі. Той, хто зрадив Україну, той, хто зрадив мене, хай до кінця життя свого поганого, вонючого життя ходить і оглядається. Прийде час, руки в мене довгі, я дістану кожного з-під землі, хто зрадив Україну, зрадив партію і зрадив виборців. І може, ви можете сказати про Мосійчука, він сьогодні написав пост, що йому наче погрожували люди Кадирова, щось таке. Да, заява, так званий спікер чеченського парламенту, а насправді путінські маріонетки, виступають з погрозами.